Микола Носов Незнайко на місяці. ЧАСТИНА восьма. Розділ дванадцятий. Нічний ЗАХІД Не минуло й п'яти хвилин, як пан Жуліо вийшов з поліційного управління уже в супроводі миги. Ну, от ми знову разом, сказав Мига, сідаючи в автомашину. Ви зробили все точно незнайко, як я просив. І дуже прислужилися мені. А я, в свою чергу, допоможу вам. Ви вже встигли трохи познайомитися з незнайком, звернувся Мига до пана Жуліо. Так, звичайно, підтвердив Жуліо і вімкнув автомобільний двигун. Але, мабуть, ще не все знаєте про нього, сказав Мига. Річ у тім, що незнайко прилетів до нас з іншої планети з неоціненним вантажем. Він привіз насіння гігантських рослин, що дають величезні плоди. Ви розумієте, яку допомогу ми могли б подати нашим біднякам? Адже у багатьох з них дуже мало землі, і вони не можуть прожити зі свого врожаю. Якби кожен міг вирощувати плоди в десятки разів більше від тих, які вирощує тепер, то в нас зовсім зникли б злидні. Ну що ж, це добре, розважливо мовив жуліо, нехай незнайко віддасть це насіння нам, а ми продаватимем його біднякам. Можна буде добряче нажитися, і незнайко не буде скривджений. Це правильно, погодився Мига, але вся незручність у тому, що це насіння лишилось на поверхні місяця в ракеті. А в нас нема літальних апаратів, які можуть підніматись на таку височінь. Отже спершу доведеться сконструювати і побудувати такий апарат, але для цього потрібні будуть гроші. От з грішми і буде важче, сказав Жуліо. Я знаю багатьох, що не відмовилися б одержати гроші, але не знаю нікого, хто погодився б добровільно віддати їх. Це справді так, сказав, усміхаючись, мига. Але в мене вже визрів чудовий план. Гроші на це діло повинні дати самі ж бідняки. Ми ж для них хочемо дістати насіння з місяця. Правильно, зрадів жуліо, ми створимо акціонерне товариство, випустимо акції. Ви знаєте, що таке акції? запитав він незнайка. Ні, мені щось не доводилось чути про них, признався незнайко. Акції це такі папірці, ну ніби грошові знаки. Їх можна надрукувати в друкарні. Кожну акцію ми будемо продавати, скажімо, по фертингу, добуті гроші потратимо на будівництво літального апарату. А коли насіння буде доставлено, кожний власник акції одержить свою частину насіння. Звичайно, у кого буде більше акцій, то й і насіння одержить більше. Уся ця розмова відбулася, коли автомобіль уже мчав вулицями міста. Побачивши по дорозі ресторан, Мига сказав Я пропоную відзначити народження нашого акціонерного товариства добрим обідом. За кілька хвилин наші подорожні сиділи в ресторані й апетитно обідали. Зараз найголовніше примусити бідняків розщедритись і купувати наші акції, мовив Мига. А як їх примусиш? Вони не повірять, що десь там на місяці лежить насіння. Потрібні докази, сказав Жуліо. Я вже все обдумав, відповів Мига. Ми почнемо з того, що щинемо галас навколо цього діла. В першу чергу треба надрукувати в газетах, що до нас прибув коротунчик з іншої планети. А коли всі повірять, ми надрукуємо, що цей космічний коротунчик привіз насіння. І тут сповістимо про заснування таки акціонерного товариства. А коли нам скажуть, що це обман, заперечив Жуліо, які у незнайка докази, що він з іншої планети? На вигляд, він такий самий коротунчик, як і ми всі. Так. вигукнув Мига, скажіть незнайку, чим ви можете підтвердити, що ви з космосу? Може, у вас лишився який-небудь скафандр? Не могли ж ви подорожувати в космічному просторі без скафандра? Скафандр у мене справді був, признався, незнайко, але я його сховав у саду під кущем, коли спустився сюди до вас з місячної поверхні. Де ж цей сад? Тепер я вже не можу пригадати, бо мене спіймав якийсь напівбожевільний пан клопс і почав цькувати собаками за те, що я зірвав у нього в саду яблуко. А, Клопс!» Вигукнув зрадівши Мига. Ну, тоді ще не все втрачено. Гей, офіціанте, принесіть нам телефонну книгу. Офіціант миттю виконав наказ, і Мига заходився гортати книгу. Він скоро знайшов розділ, де були надруковані прізвища на літеру К, і сказав Дивіться, Клопс, велика собача вулиця, будинок номер 70 Як тільки смеркне, ми повинні бути у цього Клопса і зробити обшук в його саду. Ви, козлику, теж поїдете з нами, для вас знайдеться робота. Невдовзі жовтий автомобіль пана Жуліо можна було побачити у зміїному провулку, біля магазину різнокаліберних товарів. А коли стало темно, він уже мчав по великій собачій вулиці. Біля будинку номер 70 автомобіль зупинився, і з нього вийшли четверо поліцейських. З потайними ліхтариками і гумовими електричними кийками в руках. Найкмітливіші слухачі, напевне, вже здогадалися, що це були не справжні поліцейські, а тільки переодягнуті в поліційну форму жуліо, мига та незнайко з козликом. Мига одразу підійшов до воріт, зазирнув у щілину і, помітивши світло у вікнах будинку, почав гучно стукати кайком у хвіртку. Через якийсь час двері будинку відчинилися, з них вийшов фікс з рушницею в руках і зачалапав у своїх капцях по доріжці. Хтось стукає?» – спитав він, підійшовши до хвіртки. Поліція. заявив Мига. Відчиняйте негайно. Почувши слово поліція, фікс розгубився і одразу відчинив хвіртку. Побачивши перед собою чотирьох поліцейських у блискучих касках. Він так перелякався, що затремтів усім тілом і випустив рушницю. Ви арештовані, сказав Мига і спрямував йому просто в очі промінь ліхтаря. У цей же час Жуліо підбіг до нього ззаду, накинув на шию зашморг і ловко скрутив за спиною руки. -за, за що мене арештовано? спитав, заїкаючись від страху, Фікс. За те, що ставите ідіотські запитання, пояснив Мига. Але дозвольте, почав був Фікс. Більше він нічого не встиг сказати, бо жуліо миттю заткнув йому рота гумовим кляпом. Ви пробачте, незнайку, що ми повелися з цим телепнем, трохи грубувато, сказав Мига, але інакше не можна було, бо ж він міг пальнути в нас з рушниці. Будь ласка, посторожуйте тут біля хвіртки, а коли треба буде, ми покличемо вас. Ну, а ти йди до будинку, і щоб не було ніякого писку, наказав мига Фіксові і штовхнув його заду ногою. Фікс покірно почвалав по доріжці. У цей час з будинку вискочив другий слуга пана клопса Фекс. Не встиг він і слова сказати, як руки йому були скручені, а в роті стирчав гумовий кляп. Сам пан клопс сидів у цей час вдома і, нічого не підозрюючи, пив какао з великої голубої чашки. Несподівано двері відчинились, і він побачив, як у кімнату валилося троє поліцейських, а з ними фікс і фекс із зв'язаними руками і заткнутими ротами. З переляку клопс широко роззявив рота. І перекинув чашку з гарячим какао собі на штани. Ні з місця, ви заарештовані, крикнув Мига. В поліцію надійшли відомості, що ви скуповуєте крадене і переховуєте у себе злодіїв. Та що ви? замахав клоп з руками. Даремно відмовляєтесь, сказав Мига. Ми повинні зробити обшук. Поки Мига говорив, жуліо обплутав клопса вірьовкою, наче павук павутиною, міцно прив'язав його до стільця і заткнув рота за тичкою. Побачивши, що клопс усе таки дригає ногами і намагається підвестись, жуліо тицнув його електричним кийком у тім'я. Від цього клопс полетів на підлогу разом із стільцем. Тим часом Мига поставив фікса і фекса поруч. Звелівши їм стояти смирно, він луснув кожного по лобі кайком, і вони теж попадали на підлогу. Лежіть тут і не заважайте діям поліції, поки не буде закінчено обшук, наказав мига. А вас, пане поліцейський, звернувся він до козлика. Я прошу почергувати тут. Якщо хто спробує встати, ви повинні діяти згідно з поліційною інструкцією і пустити вхід кийка. Слухаю. Сказав Козлик. Мига й Жуліо вийшли на подвір'я і, покликавши незнайка, подалися шукати скафандра. Козлик, лишившись у кімнаті, пильно стежив за Клопсом, фіксом і фексом, які лежали на підлозі. Як тільки хто з них починав ворушитися, він штовхав того кінцем електричного кайка в потилицю і примовляв Це тобі за те, що цькував незнайка собаками. Іншим разом не роби так. Через півгодини скафандра знайшли на тому самому місці, де його залишив незнайко. Мига й звеліли незнайкові віднести скафандра в автомашину, а самі зайшли в кімнату до Клопса. Цього разу ми нічого не знайшли, але скоро ми ще повернемося і знайдемо неодмінно, сказав Мига. А зараз, пане козлику, я прошу вас штрикнути їх іще поразочко кайком, щоб вони гарненько зрозуміли. Що значить мати справу з поліцією? Козлик слухняно виконав наказ миги, після чого всі троє вийшли з будинку і сіли в машину, де на них чекав незнайко. Запустивши двигун і від'їхавши на два чи три квартали від будинку Клопса, Жуліо звернув у тихий безлюдний провулок і зупинив автомобіль біля телефонної будки. Тут наші шукачі пригод стягли з себе поліційну форму. І передяглися у свій звичайний одяг. Мега звелів незнайкові надіти ще поверх одягу космічного скафандра, а сам почав дзвонити по телефону в готель. Ало. закричав він у телефонну трубку. Це готель смарагд? Прошу приготувати найкращий номер для космічного мандрівника-незнайка. Так, так, для космічного. Що ж тут незрозумілого? Прибув до нас просто з космосу. Ми привеземо його до вас не пізніше, ніж за годину. Прошу як слід приготуватися до зустрічі. Поклавши трубку, він зараз же набрав інший номер і загорлав Гей, це хто? Це студія телебачення. Треба організувати телевізійну передачу з готелю «Смарагд». Туди скоро приїде прибулець з космосу. Космічний мандрівник Незнайко. Ну, який, який? Космічний, кажуть вам. Прилетів до нас з іншої планети у скафандрі. Ніхто й не жартує з вами. Не вірите, можете не приїжджати, потім самі шкодуватимете. Про всяк випадок, запам'ятайте, ми будемо біля під'їзду готелю через годину. Приїдемо на жовтій автомашині. Дивіться, не переплутайте. Остерігайтесь підробок. Справжній космічний мандрівник належить нам. Мига поклав трубку і вийшов з телефонної будки. Тепер телевізійники в наших руках, сказав він, зараз поки що в космічного мандрівника вони не вірять, але не мене й десяти хвилин, як вони почнуть сумніватися. Через півгодини дійдуть до думки, що треба про всяк випадок доправити до під'їзду готелю телевізійну апаратуру і оператора, і якщо навіть ніякого космонавта й не буде, то, можливо, ще станеться щось цікаве. Наші телеглядачі охочі до всяких сенсацій. А зараз, друзі, нам треба як слід підготуватися до зустрічі і домовитись про все. Час для цього у нас є. Розрахунки миги, виявилося, були абсолютно правильні працівники телестудії спочатку не повірили його словам, але потім почали дзвонити по телефону працівникам кіностудії і питати. Чи знають вони про те, що в їхнє місто прибуває космічний мандрівник? На кіностудії, звісно, ніхто нічого не знав, але соромно було признатись у своїй необізнаності, тому сказали, що вже щось про це чули. Розпитавши про все працівників телестудії, вони почали дзвонити в редакції різних газет і журналів, намагаючись вивідати в них які небудь подробиці. Працівники редакції самі нічого не знали, але подумали, що вони, як водиться, прогавили. Всі вони стали дзвонити на телестудію і питати, чи відомо там щось про прибуття космонавта. На телестудії подумали, що вже всі довкола все знають, і тільки вони ще сумніваються в чомусь. Закінчилось тим, що в готель «Смарагд», який містився на вулиці Лоборів, кинулись не тільки працівники телестудії із своєю апаратурою, але й кінооператори з кінокамерами і освітлювальними приладами, а також працівники різних газет, журналісти, репортери, фотографи, нарисовці, оглядачі, коментатори й популяризатори. Коли Незнайко та його супутники з'явились у своєму жовтому автомобілі на вулиці Лоборів, вони побачили навпроти будинку готелю великий натовп. Освітлений кінопрожекторами. Кілька кінооператорів і телеоператорів стояли на повен зріст у відкритих автомашинах і націлювали своїми апаратами в різні боки, готуючись до зйомки і телепередачі. Недалеко від входу в готель стояв цілий загін поліцейських, готових в разі потреби пустити в хід гумові кайки. Побачивши здалеку жовту автомашину, яка під'їздила до готелю. Оператори спрямували на неї свої кінокамери і почали знімати. Натовп, що зібрався біля під'їзду готелю, захвилювався і зразу заповнив усю бруківку. Поліцейські, мов за командою, кинулись уперед і почали тіснити натовп, намагаючись очистити проїзд. Усі бачили, як жовта машина плавно під'їхала до готелю і зупинилася навпроти входу. Кілька фоторепортерів зараз же підбігли до машини і, приготувавшись фотографувати, направили на неї об'єктиви своїх фотоапаратів. Тим часом дверцята автомашини відчинилися, і перший з неї виліз козлик. Натов привітав його радісними вигуками. Всі подумали, що це і є космонавт. Козлик ніяково усміхався. Фоторепортери заклацали затворами фотоапаратів. Слідом за козликом з машини виліз мига. Його теж привітали вигуками й оплесками. за ним виліз Жуліо. Цього разу вигуки були тихіші, бо ж ніхто не знав, хто з них справжній космонавт. Нарешті місячні коротунчики побачили, як з автомобіля почала вилазити якась дивовижна істота схожа зовні чи то на закутого в панцир рицаря, чи на водолаза в повному своєму спорядженні. Всі зрозуміли, що це і є справжній космічний мандрівник. Натовп заревів від радості, всі замахали руками, в повітря полетіли шапки, одна жителька жбурнула в незнайка букет квітів. Фотографи, які вертілися навкруги, заклацали затворами апаратів з подвоєною силою. До незнайка підскочив працівник телестудії, сунув йому під ніс мікрофон і сказав Прошу вас сказати кілька слів нашим глядачам, як проходив космічний переліт. Як ви себе почуваєте після польоту? Чи сподобалось вам наше місто? Мига, що стояв поруч, відтіснив працівника телестудії вбік, узяв у нього мікрофон і мовив Шановні телеглядачі, пані й панове, прибули на нашу планету космічний мандрівник, поділиться своїми враженнями в нашій наступній телепередачі. А зараз йому конче потрібен відпочинок, бо він дуже втомився після космічного перельоту. Перший, хто побачив, як космонавт спускався на нашу землю, були я і пан Жуліо, власник магазину різнокаліберних товарів, Зміїна вулиця номер 33 Ми з паном Жуліо поверталися з мого заміського маєтку на автомашині, і побачили, як пан космонавт спускається з гори за допомогою невеличкого парашута, розміщеного у нього, як ви бачите, за плечима, ніби крила. По цій мові Мига показав рукою на каптур парашут, що був за плечима у Незнайка, і вів далі. Ми з паном Жуліо запропонували свою гостинність і допомогу шановному прибульцеві з космосу, взявши на себе всі витрати, зв'язані з його утриманням, і всі турботи про нього, включаючи харчування та медичну допомогу. З нами під час нашої поїздки був також пан Козлик. Дозвольте, панове телеглядачі, представити вам пана козлика. Подробиці будуть повідомлені в наступній передачі. Дякую за увагу. Помітивши, що натовп навколо збільшується з кожною хвилиною, Мига підморгнув оком Жуліо та козликові, схопив незнайка за руку і потяг до входу в готель. Місячні коротунчики, що зібралися біля входу, кричали Ура! плескали в долоні і привітно всміхалися незнайкові. Всі тяглися до нього руками, кожному хотілося помацати його скафандр. Позад Незнайка йшов здоровецький поліцейський і лупцював гумовим кайком по руках кожного, хто намагався доторкнутися до Незнайка. Нарешті Незнайко і його супутники продерлися крізь натовп і опинилися у вестибюлі готелю. Перше, що вони побачили, була величезна телевізійна камера на коліщатах, керована оператором. Товстий, схований у чорній гумовій трубці електричний провід тягнувся від телекамери по підлозі і зникав у глибині коридора. Назустріч нашим подорожнім уже біг товстенький, кругленький коротунчик в акуратному голубому костюмі і білій краватці. Це був хазяїн готелю пан Хабс, низенько вклонившись прибулим і, потиснувши їм руки, він повів їх по довгому коридору, щоб показати призначений для них номер. Телевізійна камера невідступно рухалась попереду, не зводячи з мандрівників свого круглого скляного ока, з чого можна було зробити висновок, що місячні телеглядачі бачили на своїх екранах не лише прибуття незнайка до готелю, але й вселення його в номер. Зупинившись біля широко відчинених дверей у кінці коридора. Пан Хабс уклонився і сказав Прошу, заходьте, це ваш номер. Прямо перед вами велика приймальня, ліворуч, їдальня і маленька приймальня, праворуч, вітальня і кабінет, за ним спальня, поряд з якою ванна. Сподіваюся, тут вам буде зручно. Незнайко війшов у приймальню, йому здалося, ніби він потрапив не в звичайний номер готелю. А в ательє телевізійної студії посеред кімнати стирчала ще одна телекамера на коліщатках. по кутках, неначе якісь головаті, тонконогі чудовиська, стояли чотири прожектори, що заливали все довкола яскравим сліпучим світлом. По всій кімнаті тяглися товсті електричні проводи. На підлозі розмістилися трансформатори, реостати. Схожі на залізні решічасті ящики, пофарбовані чорною емаловою фарбою. Навколо всіх цих приладів метушилися працівники телестудії і кіностудії. Один з них тримав у руках мікрофон, постукував по ньому напівзігнутим пальцем, і гогняв твердив Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Як чути, як чути? Побачивши незнайка, який зайшов у номер, він перестав стукати по мікрофону і урочисто заговорив: Ось він зайшов, шановні телеглядачі, ви бачите його одягнутим у космічний скафандр, виготовлений з металу і якогось невідомого на нашій планеті пластичного матеріалу. На голові у нього металевий шолом і склом, крізь яке він чудово бачить. Як ви можете впевнитися самі, Пан при із з космосу з'явився у супроводі кількох осіб, серед яких ви бачите власника готелю, всіма нами шанованого і дуже симпатичного пана Хапса. Готель пана Хапса це першокласний заклад, першокласні номери з усіма вигодами, першокласний ресторан з першокласним фонтаном. Першокласний майданчик для танців з плавальним басейном цілу ніч грає першокласний оркестр. Тут ви можете першокласно відпочити, першокласно попоїсти і першокласно провести час у першокласному товаристві. Тут є першокласні номери на різні ціни. Поки співробітник телестудії розхвалював на всі способи готель пана Хапса. До незнайка підійшов якийсь коротунчик у білому халаті з невеличким шкіряним саквояжем у руках. Мене звати лікар Шприц», – сказав він. Гадаю, що ваш дорогий прибулець з космосу потребує медичної допомоги, яку я готовий надати одразу ж, причому зовсім безплатно. Далеко не зайвим було б зараз провести хоча б поверховий медичний огляд. У першу чергу треба дослідити серцеву діяльність. Лікар шприц витяг з кишені чорну дерев'яну трубочку, приставив незнайкові до грудей і припав до неї вухом. Удари серця чудово прослуховуються крізь скафандр, сказав він. Ритм серця трохи прискорений. Що пояснюється збудженням від зустрічі і тієї уваги, яку виявили космонавтові жителі нашого міста. Кажучи це, лікар шприц вирвав з рук працівника телестудії мікрофон і приставив його до дерев'яної трубочки, яку й далі притискав до грудей незнайка. Шановні глядачі, мовив він, пані й панове, з вами говорить лікар шприц. Ви чуєте глухі удари. Тук, тук, тук. Це б'ється серце космонавта, який прибув на нашу планету. Увага! Увага! Говорить лікар шприц, моя адреса Холерна вулиця, будинок 15. Прийом хворих щоденно з 9 ранку до 6 вечора. Допомога вдома. Виклики по телефону. Прийом у нічні години оплачується в подвійному розмірі. Ви чуєте удари космічного серця. Є зуболікарський кабінет, видалення, лікування і пломбування зубів. Плата помірна, холерна, будинок 15. Ви чуєте удари серця. Тим часом кімнату заповнювали нові відвідувачі. Кореспонденти й кореспондентки різних газет і журналів. Вони щільним кільцем оточили мигу Жуліо і й козлика, засипаючи з усіх боків питаннями. Жуліо, в якого язик розв'язувався добре тільки тоді, коли мова заходила про різнокаліберні товари, старався відмовчуватись. Козлик теж не поспішав з відповідями, тож на всі запитання відповідав мига, і, треба сказати, робив це дуже винахідливо. Тобто, коли можна було, відповідав на запитання прямо. Коли не знав, що сказати, ухилявся від відповіді, але ні разу не сказав не знаю. Так, на запитання одного з кореспондентів, скільки часу космонавт пробуде в їхньому місті, мига відповів, скільки треба буде. На запитання, чи відвідає він інші міста, сказав відвідає, якщо захоче. На запитання, чи не має космонавт наміру закупити в їхньому місті якісь товари, відповів, це залежатиме від того, які товари ми зможемо йому запропонувати. Цікавих було стільки, що бідолашний мига почав втрачати терпець і вже ледве стримувався, щоб не наговорити кому-небудь грубощів. Нарешті запитання почала ставити кореспондентка журналу Домашнє і декоративне собаківництво. Я представниця журналу Домашнє і декоративне собаківництво, з гідністю заговорила вона. Прошу вас відповісти на запитання, яке безумовно може зацікавити наших читачок чи є домашнє і декоративне собаківництво на тій планеті, звідки прибув наш шановний космічний мандрівник. Безперечно, є, підтвердив Мига. Які породи декоративних собак там найбільше розповсюджені? Різні мадам. Які породи мають перевагу? Перевагу мають найкращі і найменш кусючі, відповів Мига, всіляко стараючись зберегти на обличчі приємну усмішку. У приймальні тим часом з'явилася представниця однієї з рекламних фірм. На ній була вузенька яскраво зелена сукня. На голові такий самий яскраво зелений модний барет, з під якого вибивалось в усі боки волосся. Видно було, що поки вона пробиралась крізь натовп на вулиці, зачіска її зазнала значних змін. Обличчя у неї було суворе й рішуче, з рівним, гострим, трохи червонястим носом і крихітними сірими очками, в яких світилась упертість. У руках вона тримала кілька фанерних плакатів, закріплених на палицях. На грудях висів невеличкий фотографічний апарат у шкіряному футлярі. Підбігши до незнайка, вона тицнула йому в руки плакат, на якому було написано Коротунчики не шкодуватимуть і не витратять марно грошей, якщо їстимуть пряники кондитерської фабрики зоря. Відскочивши кроків на два-три назад. Вона спрямувала на Незнайка фотографічний апарат і зробила знімок. Побачивши це, Мига зовсім втратив витримку. Він підскочив до незнайка, вирвав у нього з рук плакат і люто шпурнув його на підлогу, після чого підскочив до представниці рекламної фірми і шторхнув її ногою. Представниця, однак, не захотіла лишатися в боргу і, в свою чергу, дала йому стусана, вдарила по голові плакатом. Та ще й на довершення всього плюнула йому на рукав піджака. Діставши такого від коша, Мига затряся від обурення. Геть звідсіля. загорлав він шаленіючи. Заберіть її, або я за себе не відповідаю. Геть усі звідси, припиніть телевізійну передачу зараз же. Ви повинні підписати з нами контракт і заплатити гроші. Ми не зобов'язані показувати вам космонавта безплатно. Але ніхто не хотів виходити, і мига накинувся на хазяїна готелю. Пане хабце, це неподобство. Хто дозволив напустити сюди всю цю публіку? Ми зараз же виїдемо з вашого готелю. Панове, прошу звільнити приміщення, закричав, злякавшись, хабс. Панове, прошу вас усі геть звідси. Через вас я можу втратити постояльців, а удієнція закінчена. Побачивши, що ніхто його не слухає, Хаб скивнув поліцейським, що стояли біля дверей, і ті почали орудувати своїми кайками. Телеглядачі, що стежили за цим побоїщем, бачили, як нещасні кореспонденти і кореспондентки вискакували з кімнати, старанно уникаючи ударів електричних кайків. Працівники телестудії тим часом витягували за двері свої трансформатори, Реостати, прожектори та іншу апаратуру. Останній з кімнати виїхав телеоператор, сидячи верхи на своїй телекамері. На цьому телевізійна передача закінчилася. Кінець восьмої частини. Далі буде. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал Світ Казок. І до зустрічі.